Ольга Марчук із Борівського району приїхала на лікування з 11-річним сином. Вже тиждень перебуває у дитячому психіатричному відділенні. Каже, задоволена умовами. Дуже гарно. Прошлий раз ми лежали, а тепер то дуже великі зміни, гарно. Дитяче відділення розраховане на півсотні ліжок. Є 10 палат, 2 з покращеними умовами перебування. У всіх палатах сучасна побутова техніка. Є також навчальні класи для школярів та ігрова кімната, які обладнані комп'ютерами, спортивним тренажером, іграми. Завідувач дитячого відділення психоневрологічної лікарні Віктор Ястребов каже, такі зміни позитивно впливають на пацієнтів. Лікарня в цілому змінилася кардинально. А наше дитяче відділення змінилося невпізнально. Лікуються дітки від 3 до 18 років. От. Також відділення має функцію військової експертизи підлітків 16-17 років. Щорічно у 6-му психіатричному відділенні проходять лікування понад 5000 пацієнтів. В усіх палатах та в коридорі є камери спостереження. Чергова медсестра за пацієнтами пильнує на моніторі. Спостережна палата, аналогів якої немає у Європі, складається з 2 блоків і поста. У ній лунає релакс-музика, яка відволікає пацієнта від переживань. Медична сестра через скло може спостерігати за поведінкою важких пацієнтів та використовувати тривожну кнопку, якщо є потреба. Це наглядова палата, в якій лежать, можна так сказати, самі буйні пацієнти. Для них тут зроблено все найкращим чином. Немає аналогів, тому що вони покращать роботу медперсоналу. Нам набагато краще, набагато легше. Коли ми бачимо пацієнтів, що вони роблять, ми можемо слідкувати за кожним рухом, а датчики руху вночі, наприклад, дуже прекрасно, коли ми повністю знаємо, що пацієнти рухаються. Центр нейрореабілітації відкрили на базі 3-го неврологічного відділення. Психіатр Леся Косовська каже, що в Україні щороку трапляється 120 тисяч інсультів. 50% пацієнтів помирають перші 3 місяці. Цей центр дає шанси вижити та звести до мінімуму наслідки інсульту. Сьогодні в нас дуже приємна подія і, власне, це не перший наш такий крок для відкриття, тому що ми це робимо по декілька разів в рік. Це нейрореабілітаційний центр, це центр, який призначений для лікування хворих, які перенесли інсульти, для хворих неврологічних. Він оснащений самими новими реабілітаційними апаратами, які були представлені сьогодні спонсори, меценати, які допомогли створити це відділення, цей центр. Тому що жодного такого центру в межах України ми не знаємо. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.